Зустрічайте, вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамос. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти. Вітаю всіх глядачів програми «Зверни увагу». Всі, хто очікує від телебачення не лише видовищ, а й користі. З вами у студії Тетяна Рамос. У світі не існує абсолютно ідеальних людей. У кожного з нас свої плюси і мінуси. Хтось надто нервує, якщо його критикують, хтось надто емоційно сприймає ситуації, які того не варті, а дехто і не нервує, і зовсім не емоційний, але хропе. Хоча в художніх фільмах ця вада обігрується дуже весело, проте для рідні Хропуна це не смішно. Сам Хропун про свої нічні серенади Сонячної долини може і не знати, і навіть ображатися, коли ви будете йому про це казати. Проте хропіння не така вже безневинна річ. Його наявність може вказувати на внутрішні розлади. Але далі продовжимо не страшилками, а дослідженням і вже потім порадимо щодо того, як позбутися хропіння. Зверни увагу. Мешканці квартири 69. Вдень вони щасливі, а вночі тут ніби бензопила працює. Мишко хропе, децибели виводить, а його бідна жінка Оксана не знає, що робити. Кохаю я тебе, але ж не можу я постійно не спати. Якщо він розумний, красивий та ще на білому мерседесі, хропіння дрібничка. Але й дрібнички часом достатньо, щоб розбити велике кохання і велике любляче серце самого Храпуна. Храп – это самостоятельная нозология, самостоятельный грозный фактор риска развития сердечно-сосудистых заболеваний. Храп первичен в возникновении сердечно-сосудистой патологии. Є храп, очікує проблеми з серцем, але звинувачує не себе, а природу. Її провина, що вона тебе, так би мовити, не доробила. Храпеть начинают люди с определенной анатомией дыхательных путей. Это могут быть увеличенные небные миндалины, толстый корень языка, толстая короткая шея. Хропуть зазвичай усі люди з зайвою вагою, хоча вам ніколи в цьому не зізнаються, а скажуть: «Ти що, я хропів?» У жодному разі. Хропуть люди втомлені, причини різні, а от наслідок один – активізація мозку, задуха і, не дай Боже, зупинка дихання. В Украине занимались этой проблемой, занимаются лор-врачи, но они, как хирурги, пытаются радикально подойти к этой проблеме. Не исключены такие случаи, подтверждены случаи решения этой проблемы наложением трахеостомы, то есть в глотке делается отверстие. Но это совсем уж радикальный способ. Алло, скорая! Скорая! Приезжайте немедленно! І вагітні теж хропуть, і бідні, і багаті, та розлучатися не будемо. Краще покличемо третього в ліжко, тобто лікаря. Лежи, и через месяц другим человеком станешь. За історію свого існування людство відчайдушно шукало спосіб позбутися храпу. Гільйотина чи козацька дубинка змушують Хропуна замовчати. С помощью электрошока, я знаю, лечится. Пришить какой-то шарик на спину, и человек будет на животе спать, потому что на спине больно будет, перестанет храпеть. Есть какие-то дыхательные маски. Не забувайте і про звичайний метод зупинки хропіння. Торкніться сплячого Хропуна рукою, потормошіть його, скажіть «шш», або колисково заспівайте. Иногда это хирургическое лечение, чаще всего. Иногда это бывает терапевтическое, медикаментозное лечение. Для чутливих ворогів хірургічного втручання підійде апаратний метод лікування. Одягається маска, хропіння знімається під постійним підвищеним тиском повітря. Потрібно, як запевняють лікарі, лише 2 доби. Через нос подается порция воздуха в момент возникновения спадения глотки. Глотка открывается, человек спокойно спит. Нужны 2 ночи. Життя в квартирі 69 налагоджується. Мишко вже місяць тому вийшов з лікарняного. Оксана на 7-му небі від щастя, спить поруч з коханим. Як байбак. Привітати подружжя приїхала мати Мишка. І от вона, третя причина вже забутої недуги – спадковість. Ну що, коханий, готуй гроші? Тепер я розумію, чому твій батько так довго живе на дачі.
ж краще вчитися співати чи грати на музичних інструментах і таким чином тішити близьких, ніж втрачати енергію і здоров'я на хропіння. Маєте власні теми? Пишіть нам листи за адресою www.ramus.com.ua. Завтра тема серйозна, остання, яка змусила нас на цьому тижні попрацювати. Сайти для скарг. Ми занурилися в інтернет і таки знайшли адреси сайтів, заходячи на які ви дійсно можете бути впевненими, що вас почують. Архіви програми ви можете побачити на сайті Play.Укрнет. Дякую за увагу, хай вам щастить. А з вами у студії була Тетяна Рамус. Побачимось! Зустрічайте, вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.